тости ще. А, чіпси навіть. Це перші набори в нас, в яких є чіпси. Це, напевно, для дітей. Діти будуть задоволені. Тут теж снеки. Дуже вразили хот-доги, сосиски консервовані. Це на родину. Це може бути там, де двоє-троє дітей. Набор дуже цікавий. Це перший такий цікавий набор. Набір для сімейний, для діток. Тут немає олії, і це найголовніше, бо борошно олія у всіх наборах, да, спагеті і багато, і консерва. Ганна приймає гуманітарний вантаж. На складі жінка почала допомагати після деокупації. Говорить, найголовніше для жителів Херсона, що продукти тепер не російські. Багато нашими машинами АТБ, машинами Сільпо дуже багато завозили продуктів. А потім, ну, вони ж навіть, я не пробувала, але люди кажуть, що вони не смачні. Гуманітарний вантаж до Херсона доставили військовослужбовці Національної гвардії України. Майже 4 тони картоплі, консерви, теплий одяг та понад 200 наборів зі смаколиками та розфарбовками для дітей. Було забезпечено доставку гуманітарного вантажу від Християнського благодійного фонду Нідерландів, який складається з близько 10 тонн різноманітної продукції. Це і одяг, це і продукти харчування, це і подарункові набори для дітей та мешканців міста. Гуманітарні вантажі в Херсон везуть з різних країн світу, що допомагає жителям міста, яке щоденно обстрілюють ворожі війська. Говорить очільниця міської військово-цивільної адміністрації Галина Лугова. Волонтерський рух шалено працює, тобто йде і медична допомога, і харчові набори, гігієнічні чистячі засоби, велика кількість генераторів надходить. Зараз обладнуємо укриття і бомбосховища, свічки, ліхтарики, теплий одяг, ковдри, питна вода. Все це дуже необхідне і нам допомагають. Такий самий гуманітарний вантаж представники Національної гвардії доставили і в громади Миколаївської області. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсон.